Усім доброго ранку. Ви дивитеся Ранок Лайв на 12-му каналі. І 1 листопада сьогодні зустрічаю з вами я, Вікторія Рудь, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все і для кожного. Чим же особлива в історії сьогоднішня дата? 1 листопада. Сьогодні день заснування Європейського Союзу. Утворився він на основі підписаного договору ще 7 лютого 1992 року. Також 1 листопада відзначають День вегана. Перше вегетаріанське товариство створили ще в Англії у 1847 році. Проте саме вегетаріанство традиційно було пов'язане саме з індійським народом. І навіть наразі індійці становлять понад 70% вегетаріанського населення світу. Вегани є строгими вегетаріанцями, і вони виключають зі свого раціону не лише м'ясо і рибу, а й взагалі усі продукти тваринного походження, такі як яйця, молоко та мед. І, звісно ж, вони не носять одягу зі шкіри, з хутра і взагалі, власне, не користуються тими продуктами, косметикою, засобами, які тестувалися на тваринах. Також, чим особливий листопад, зокрема сьогодні, говорить про такий термін, як «Мовембер». Це традиція, що зародилася в Австралії. Чоловіки упродовж цього місяця відрощують вуса і роблять пожертви на вивчення і боротьбу з раком простати та іншими чоловічими хворобами. День всіх святих теж відзначають 1 листопада. Для нас більш традиційним є, власне, свято Хеллоуіну. Історія появи свята пов'язана із культурою язичників. Ще кельтські племена 1 листопада святкували таке свято, як Сайман, переддень Нового року. Язичники вірили, що ось цей день він має містичну силу, що саме перед Новим роком до людей приходять чарівні істоти, і причому вони не завжди були хорошими. І стародавні люди вважали, що в День всіх святих душі померлих повертаються додому для того, щоб отримати жертовну їжу. Нам ж усім відоме Хеллоуін свято, яке усі відзначаємо ми у ніч з 31 жовтня на 1 листопада, тобто те, що ми святкували і відзначали напередодні. Традиція одягатися привидами, монстрами і іншою нечистю також пішла із кельтських повір'їв. Вважалося, якщо, власне, переодягнутися от в якусь не надто хорошу силу, в чарівну істоту, таким чином ви захищаєте себе і відлякуєте інших духів. Також, якщо говорити про кольори, то традиційними кольорами Хеллоуіна вважають чорний і помаранчевий. І ще такий цікавий факт. Близько 99% гарбузів продаються перед Хеллоуіном і використовують їх для створення ліхтарів Джека. Усім відомо кілька легенд про те, хто ж такий Джек і, власне, звідки взагалі утворилося поняття «ліхтар Джека». Так ось, одна з найвідоміших легенд про існування одного хлопця на ім'я Джек, який своїм життям, вчинками не заслуговував на те, щоб потрапити до раю. І, в принципі, диявол теж не хотів його приймати до себе. І от він блукає собі по світу, і сам диявол дав йому вуглик для того, аби він освічував собі дорогу. І таким чином, нібито, він досі блукає по світу і от таким ліхтарем освічує дорогу і шукає, де б йому можна було, власне, знайти свій спокій. От такі цікаві події, пов'язані із 1 листопада. Ну, а чим він буде особливим у Ранку Лайв? Сьогодні будемо говорити про індустрію краси. Тож, залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Луцьк стрімко розвивається, і це стосується абсолютно усіх сфер. Сьогодні у Ранку Лайв будемо говорити про індустрію краси, яка теж не стоїть на місці. Щодня завдяки соціальним мережам ми дізнаємося про нові послуги, про нові салони, про нових майстрів. Однак, як у цьому всьому вибрати якість? Про це все будемо говорити з людиною, яка має чималий досвід у цій сфері. Вітайте! У нашій студії Юлія Бортнікова, власниця салону краси «Малена». Доброго вам ранку! Доброго ранку! Отож, найперше, що мене цікавить, от справді, сьогодні чималий вибір
у нас і салонів, і майстрів. Так, щодня в тому самому інстаграмі я гортаю стрічку, оновлюю. Додаються нові люди, додаються нові послуги. Але як тут простежити, де якість, де справді можна звернутися, і люди будуть з досвідом, і взагалі будуть розумітися на тому всьому. Тим більше, якщо у нас сьогодні справді процедури, вони змінюються, додається щось нове, і хочеться бути упевненим у тому, що все після відвідин салону зі мною буде добре. Тобто, на що звертати увагу, так? Ви маєте на увазі? Ну, дивіться, я, чесно кажучи, працюючи в цій сфері 10 років, звичайно, я не ходжу по іншим салонам, але в першу чергу я б звертала, звичайно, увагу на стерильність. Це однозначно, а все інше це вже таке, знаєте, дуже плинне якесь таке почуття, тому що, наприклад, сертифікати, да, люблять в деякі салони, колись особливо ми любили завішувати. В нас такого зараз фактично немає. Чому? Тому що, відвідавши вже мільйон різних тренінгів, я зрозуміла, що сертифікат можна отримати просто там проклацавши в телефоні весь тренінг, або там біля фуршетного столика постояти, знаєте, тобі теж випишуть сертифікат, бо ж ти прийшла і заплатила гроші. От. Тому це не є показником. Інстаграм-стрічка, знову ж таки, бачила я теж такі моменти, коли приходять з просто офігезною інстаграм-стрічкою, там де все вилизано, але робота, м'яко кажучи, на трієчку, так? Ну і відгуки я взагалі тепер вже половину просто на два, тому що раніше читала, переживала, ну і зараз я не можу, буду лукавити, якщо скажу, не хвилююся, переживаю, але тим не менш, ну чомусь така в нас ментальність, коли все гаразд, коли все добре, ми про це не говоримо. Погодьтеся, ми приходимо в ресторан на каву, ми беремо якийсь обід, замовляємо, і нам прекрасна подача, все смачно, ми собі там ля-ля-ля, боже, як добре, і пішли з цим задоволеним обличчям, бо це так має бути, такого сервісу ми вимагаємо. Так. Знову ж таки, та сама ситуація, принесли рахунок через годину, кава якась розлита, десь нам не посміхнулися, все, я вже включаю блогера, іду, в соцмережі напишу, розкажу всім, як тут було погано. Ну чомусь воно так. Так. Тому керуватися відгуками і думати, що це там погано, ну, для мене не варіант. Тому відчувати просто якось душею, да? Ти прийшов раз, другий, третій, тебе все влаштовує. Ну, і знову ж таки, треба давати людям право на помилку, тому що ми не ідеальні люди. І буває сьогодні теж щось не так зовсім вдалося. Але це не означає, що це буде завжди так не так. Ось чи так. Має тут значення тоді досвід, наприклад, от цим критерієм керуватися, що якщо людина займається у цій сфері вже там так добряче кілька років, все, значить вона професіонал. Чи тут теж нюанси? Я думаю, звичайно, однозначно маю досвід, тому що Юля 10 років тому зовсім не та Юля, яка зараз. Тобто ми всі ростемо і професійно, і як особистості. Це факт. Звичайно, є такі люди, ну, наприклад, я починала колись з майстра депіляції, да? Воно мені не подобалось. І, звичайно, якби зараз я себе позиціонувала майстром депіляції і, типу, говорила, що в мене 10 років досвіду, це говорило б ні про що, тому що я би чесно зробила б її жахливо. Тому, але в загальному, да, звичайно, досвід – це дуже важливо. Зрозуміло, що є окреме питання, як людям, які користуються послугами, знайти хорошого майстра, на що звертати увагу. А як керівникові? Чи складно, чи ні, знайти хороших майстрів і відібрати ту команду, на яку можна буде і покластися, і за яку не буде соромно? І майстра так тяжко знайти, а керівнику дуже тяжко. За 10 років, чесно, це вже якась така циклічність. Міняється колектив, звичайно, це абсолютно нормально. До цього я вже нормально відношусь, Богу дякувати. Така вже в мене цитата, напевно, на кожній співбесіді я це кажу. І сама з цього сміюся, що майстра можна навчити, знаєте, мавпу можна навчити робити манікюр. От їй Богу. А от людину навряд. Тому все ж таки я керуюсь більше такими якимись відчуттями своїми і шукаю своїх людей. А потім вже вкладаю, не вкладаю, вкладаю, і майстер буде обов'язково. В будь-якому випадку це ось така двохстороння, мені здається, взаємодія. Ще є таке поняття, як клієнт. Угу. От тут мені теж цікаво, чи складно знаходити своїх клієнтів, і чи виникають з цим труднощі, так? Бо є люди, ой, з свого досвіду знаю, якщо прийшли в салон, і їм навіть щось там не дуже сподобалося, але вони от, ну нічого, ну там не прийду, ну так, ой, знаєте, не то, що не прийду, а є навпаки. Не прийду, то ще півбіди, а як оце епідемія, вернемось до того питання,
коли піде відгук написати, mm-hmm. оцих я дуже не люблю. Коли в салоні все добре, ми посміхаємося, а потім пішла і розказала всім, і на весь там інтернет наваяла тобі отак, то такого я не люблю. Але насправді я не злукавлю, якщо скажу, що в нас в салоні поганих немає. От щиро, вірте, не вірте, воно якийсь проходить природний відбір. Ми притягуємо тих, кого притягуємо. І реально я горджуся тим. Насправді, є дивакуваті, я називаю їх так. Ну вони ж не погані, їх так. просто треба любити. Але от ви особисто за те, щоб людина відразу казала, що їй не так, навіть в процесі, хоча їй може майстер сказати, що ще ви не бачили кінцевого результату, але вже в мене всередині щось не так, не те зі мною щось роблять. Відразу це потрібно казати. От як найкраще? Мені так, і проговорюємо це однозначно завжди з дівчатками на зборах. Мені приємніший це відгук, коли ти приходиш. По-перше, перший етап, коли ти ще в процесі роботи. Ну ви розумієте, особливо давайте гель-лак візьмемо. Ви ж дівчинка, ви теж це робите. Ну, одна справа, коли ти покрила всі 10 нігтів і сказала, ну щось не так. Ну ви розумієте, що я вже 2 години це робила, ну ти ж це бачила, що не так. Ну ти прийшла з настроєм, хочу червоний, а йдеш з настроєм, блін, я хочу нюд. Mm-hmm. Ну не я в цьому винна. Ну, і це проблема. Другий етап – це коли ти зробила і кінцевий результат тебе не задовільнив, власне, по якості. Тоді завжди, знову ж таки, всі ми люди, ми підходимо, ми або озвучуємо це майстру, і майстер тоді вирішує сам, або ми підходимо до адміністратора, який зазвичай війде в положення, якщо є час, бо часом буває так, що така завантаженість, що не буде часу вже переробити, і ми щось будемо вже там якось викручуватись. Але, в принципі, в 90% випадків все можна виправити абсолютно на місці. І піти, для мене основний показник, іди, будь ласка, від нас в гарному настрої. Ти за це, як не крути, платиш гроші, і ти заслуговуєш на гарний настрій, на якість, на надану послугу, на таку, як хочеться тобі. От і ви на початку нашої розмови так гарно підмітили, що в нас є така тенденція, що якщо щось не так, я вийду з салону від людини, від майстра і вімкну телефон, почну записувати сторіс, і там я сміливіший. От на вашу думку, яку роль сьогодні ось соціальні мережі, зокрема той конкретно Інстаграм, відіграє тут значення? І яке відіграє? Надзвичайно. Ви знаєте, що нас блокували сторінку? Я не хотіла піднімати цю тему, насправді для мене дуже болюче, але воно так якось по розмові вже виходить. В нас була заблокована сторінка, ну не рік, ну скажімо, місяців 7. Uh-huh. Да. Ну, для мене це була просто трагедія. Це сталося минулого року, перед Новим роком, і ми реально, щоб ви розуміли, якщо зазвичай в нас був повний запис на Новий рік, і це 10 років тривало, то минулого року ми цього не зробили. То це собі уявіть, який вплив мають соцмережі. Дуже багато людей приходило навіть через декілька місяців і казали, а ми думали, ви закрились. Ну, це тільки тому, що не було Інстаграму. Тобто люди навіть не захотіли взяти слухавку і перетелефонувати. Вони вже бачать, сторінка недійсна, все. Ну, тому Інстаграм має надзвичайне значення. В нас так точно, і я впевнена, в більшості закладів 100%, якщо ви його активно ведете. Для нас, а зараз ми нас розділено 2 сторінки, одна стала вже після блоку така більш моя, а одна салону, то це взагалі, я кажу, дівчата, побільшало поганих відгуків. Чому? Тому що клієнти чомусь мене дуже люблять. Дякую, я реально цим теж горджусь. Але якщо раніше вони оце соромляться дівчаткам сказати, ну я не знала, як сказати, мені якось незручно, то бляха, ну що ж незручно, ну що ж незручно, треба сказати, як воно є. Так. То вони зараз люблять писати мені особисто. Тобто вони майстрою, і ще люблять писати, ну тільки не звільніть її. Ви що, серйозно? Серйозно, я поміжу. А як ви реагуєте? Чесно, я навіть і писала про це, і безліч разів говорила теж на сторінці в Інстаграмі. Реагую я дуже по-різному, в основному з гумором. Просто ну реагую, як реагую. Ну а як? Поганий відгук, хороший відгук. Це найкраще, що тобі може дати наш гість. Відгук. Це ідеально, коли він тобі це сказав. І треба з вдячністю це сприймати. І тільки тоді ти зможеш рости, в принципі. Ну, тому що якщо він цього не скаже, ну як я буду знати, що щось не так? Ну як? Це для мене зворотній зв'язок. Я розумію. От в нас реально, знаєте, зараз ми проходимо навчання по зачіскам. Інтенсивно дуже, зі всіма перукарями. І дівчата дуже часто мені казали, ну зараз йде до спрощення, зачісок не роблять. Звісно, воно так і є, дійсно йде до спрощення. Але тим не менш, є майстри, які спеціалізуються тільки на зачісках, і в них все розписано. Ну, значить, роблять. Є попит. Значить, ми щось робимо не так. Значить, якщо ти раз, другий, третій зробив щось не так, ну, тобто ми робимо щось таке простеньке, да? Ну, щось складного – ні. І буде запис, якщо ти будеш робити це добре, якщо тобі будуть вказувати на твої помилки, якщо ти будеш бачити свої недоліки, ти будеш розвиватися. А якщо не будеш знати помилок, як ти розвиватися будеш? Ти ж вже крута. Для чого тобі це розвиток?
відповідно росту і не буде. Не буде абсолютно. Якщо вже ми заговорили з вами про процедури, зачіски, манікюр, чи можна зараз окреслити, які послуги, маніпуляції з собою, своєю зовнішністю найпопулярніші, найтрендовіші? Говоримо про Луцьк. Угу. Мені здається, ну так як в нас стоїть CRM-система, ми говоримо просто суто про статистичні дані, то в нас в салоні топ – це все ж таки манікюр і гель-лак, і фарбування волосся. Це в нашому салоні. Знову ж таки, дуже багато в нас майстрів працюють, наскільки я розумію, наприклад, я майстер-бровіст, ну і ще в мене є декілька колег. І, звичайно, там в них буде топ що? Брови, там якісь так. Ламінування і так далі. Тому в нас так, в нас гель-лак і фарбування волосся. Але насправді все інше теж користується попитом. Все впливає на розвиток, все впливає на ті самі тренди. А якщо говорити про наших людей, відвідувачів, ті, хто користується різноманітними послугами, у нас люди дуже стежать за трендами, чи ні? Чи все ж таки є якась стабільність у тому, що мені подобається, і у тому, що точно буде личити мені? Модниць стало в Луцьку більше, однозначно. Знаєте, я таке в мене хобі спостерігати за людьми. Я люблю сісти в кав'ярні, я взагалі люблю сама побути, сісти в кав'ярні, пити каву і дивитися. То модниць стало точно більше, наступає ця молодь на п'яти просто. Але чи слідкувати за цими трендами? Ну, знаєте, це для мене як покази від кутюр. Я в дитинстві дуже обожнювала Fashion TV. І отам, як покажуть, то покажуть. Ну це ж точно не той одяг, в якому ти підеш в супермаркет за продуктами, правда? Ну тобто треба якось фільтрувати, що це клас, це від кутюр, але ну не треба за цим так гнатися. Точно так само і тут. Ну да, круто, є такі, як понароблюють ті зачіски чи макіяжі такі супертрендові, але чи воно є носибельне? Тому все ж таки, особливо з віком, я би сказала, наприклад, якщо я в 16 фарбувалася, ого-го, то зараз я стараюсь мінімум, бо мені здається, що це додає віку. Тому так. Тренди трендами, але розум розумом. Ну і відповідно так, ти розумієш все одно з роками. Ну мені принаймні так здається. Мені теж, однозначно. Гумор у вашій професії, він присутній? Чому я так говорю? Тому що мені здається, що присутній. І от які трапляються ситуації, от такі, які, можливо, для когось дивні, але вам піднімають настрій взагалі? Якось. Гумор не то, що в професії, а в житті в мене присутній. Я взагалі кажу, як і моя мама, власне, каже, що без гумору, в принципі, не вижити зараз, знаєте. Якщо не мати почуття гумору і не знаходити позитив всюди, то можна просто вздьорнутися. Його реально треба шукати, навіть якщо його здається, що нема. Ситуації бувають різні. В нас чи не щодня щось трапляється на роботі смішне, я так швидко і не згадаю, але чесно, кожен день можна з чогось поржати, якщо хочеться. Якщо говорити конкретно про ваш досвід роботи, 10 років, чи простежуєте головні відмінності від початку, від старту і зараз? Простежую за собою, як особистістю. Я стала значно спокійніша, я стала реально реагувати на речі не так гостро. Раніше, що би не сталося, знаєте, я не знаю, там смітник не так стоїть, в мене вже, боже, та не так стоїть, що ж це таке за біда? Ну, таке з нічого. Зараз я набагато врівноваженіша в цьому плані. Я дуже гостро реагувала на звільнення дівчат, на ще якісь там такі моменти. Зараз абсолютно рівненько, да? Бувають різні такі коливання, але тим не менш в основному рівно. Зміни, власне, в послугах. В послугах так само, ну, знову ж таки, повторюсь, до спрощення йде однозначно. Все, легше стало працювати, знаєте, от правда. Немає вже такого, навіть гель-лак практично всі покривають одним кольором, без таких, знаєте, квіток і акрилових тих ліпок і так далі. В зачісках так само, все йде. Вже раніше, знаєте, я пам'ятаю, випускний, ми чекали півроку, готувалися, читали, дивилися ті луки. Зараз, ну, чесно, в основному приходять, зробіть мені хвильку, помийте мені голову. Ну, тобто, тут однозначно. Все ж я впевнена, що конкуренція, вона все ж таки існує, нікуди вона не дінеться. І знаєте, коли там ти працюєш перший рік, перші твої спроби, ти гориш ідеями, в тебе ось з'являється там, що вечора лягаєш спати, а і таке я зроблю завтра, і щось таке впровадимо. А коли вже ти займаєшся цим таки доволі довгий період, це натхнення, воно нікуди не зникає. От де його ви черпаєте, щоб ще з'являлися ідеї, і щоб на тому ринку так ще таки конкурувати і приваблювати, і дивувати. Ви знаєте багато салонів в Луцьку, кому 10 років? Ні. Я не знаю, я не слідкую сильно, знаєте, то мені вже я сама сиділа буквально і думала, так, а хто в нас так довго працює? Ну, не про те зараз, натхнення. Натхнення я черпаю в людях,
як не дивно. Я обожнюю людей, от правда, з різними їхніми характерами. В подорожах, я без подорожей взагалі не можу. Це для мене найбільша проблема була під час коронавірусу цього. Тому що в мене є така традиція, в любе місто, куди би я не приїздила, я в будь-якому випадку зайду в перукарню, в салон. Знаєте, мені як мене аж тяне побути у цій своїй атмосфері. Mm-hmm. Хоч трошечки. Подивитися на ті баночки, ріднюлечки, на той фен, пощупати, поговорити. І мені важливо відчути. Послуги дуже різні. В Європі зовсім інакше їх надають. І мені цікаво. Отут я і черпаю те натхнення. І взагалі, коли в мене чудовий настрій, то в мене те натхнення, я не знаю, дякую не знаю, моєму темпераменту. З мене аж пре, знаєте, пре. Я приходжу на роботу, чата кажуть, та вспокойтеся вже, я заходжу, там навожу там їм порядки. Але це круто, коли от керівник, він двигун, та, який допомагає і круто, речі. Але я дуже така муді, є таке слово, знаєте, англійське. Я реально, коли в мене настрою нема, це хана. Це хана. Тоді треба себе витягувати, тому що я дуже асоціюю Малену салон, власне, з собою. От яка я, такий і він. Є в мене настрій, це дуже помітно. Нема в мене настрою, це теж дуже помітно. Падають всі показники, повір. Якщо асоціюєте салон із собою, зараз буде ще цікавіше, як би ви його описали? Кількома реченнями, кількома словами, от дали таку характеристику. Затишна, домашня, творча атмосфера. Оце це мій дім насправді. Які зараз послуги в основному ви пропонуєте? Ми пропонуємо всі. Ми взагалі, в нас реально всі послуги, які стосуються естетики та краси, просто взагалі нічого такого над ми не робимо, але робимо все. Ось так і виходить. Тобто волосся, фарбування, затіски, укладочки, процедурки якісь такі лайтові, манікюр, педикюр, косметологія, ну все, солярі, все, що треба, все в нас є. Ми з вами обговорили трендові процедури взагалі, от що найбільше користується популярністю. А у нас є завжди чимало стереотипів. Як повинна виглядати та чи інша людина, представник тієї чи іншої професії? От мені завжди професії. Було це цікаво. Так, і ось багато хто там, можливо, не багато, але я знаю таких, хто вважають, що там власниця, директорка салону краси, вона на собі перепробувала все абсолютно, вона точно завжди з зачіскою якоюсь яскравою, угу. З макіяжем теж таким, щоб було зрозуміло, хто вона. І що вона? От мені я цікаво... нещодавно поширювала відео в соцмережах. Бачила, там я така з грошима, така на папусі. Я уявляю себе. Так. Оце такий стереотип. Особисто ви мені зовсім не відповідаєте цьому стереотипу. То сьогодні я ще вбрана. Зазвичай я взагалі дуже по-простому. А які топові процедури для вас? Ну, насправді не виділяю я ніяких топових процедур. Без гель-лаку я не ходжу, не перепочивають мої нігті, як там дехто каже. Тобто, якщо по таким показникам, що я роблю 100% постійно, це гель-лак. А все, і голову мию я постійно. А макіяж вечірній? Ні. Тобто, в практиці це дуже рідко буває? Я взагалі дуже рідко. Чесно, в мене немає ні часу, ніколи. Коли в мене є час, немає місця. Ось так. Де вас шукати? Як до вас записатись? Найкраще це робити за допомогою телефонів чи все ж таки соціальних мереж, інстаграму? Всі дівчата однозначно скажуть, дзвоніть нам, тому що соцмережі в нас дуже активні і сторінка наша активна і запис, чесно кажучи, в основному через інстаграм, в основному. Але ми любимо, коли дзвонять, тому що це забирає менше часу і зазвичай вже зараз ми навчились, коли навіть хтось пише в інстаграм, ми просимо, якщо бачимо, в нас така запара, номер телефону, бігом самі телефонуємо, тому що це можна зробити швидше. Ситуація міняється кожні 10 хвилин, ти тут написав, а можна записатися, я поки відписала, поки побачила, вже це місце зайняте. Тому краще, звичайно, дзвонити. А де ви знаходитесь? Ми знаходимося на Дружби народів. Знаєте, всі кажуть, хто живе на ГПЗ, тому в житті дуже повезе. Ось вам так я кажу. Пощастило. Я вважаю, що наш село, я абсолютно не вважаю помилкою, що ми відкрилися саме там. Ви чесно. Це було страшно. Це було, ну ви розумієте, да, яка в нас стереотипність про ГПЗ. Ну, дивна така. Насправді, просто чудовий район, і я дуже переживала, думаю, а як тут буде. І дуже пам'ятаю тих перших клієнтів, які приходили, дивилися, знаєте, заходять, і в них така фраза. Ну, да, дорого. Ну, тобто, вони самі вже себе там на районі оцінюють, що це вже їм не по карману. Але, тим не менш, 10 років ми там функціонуємо, і успішно, і класно, і, ну, чесно, я абсолютно не мала жодних амбіцій бути десь там в центрі, чи, не дай Боже, на 33-му. Люблю цей район, але він просто не для мене.
Позначка 10 для вас означає, що потрібно так на 11-й рік щось нове, тут ми маємо щось змінити. Чи все ж таки тут є розуміння, що 10, а це означає, що дуже круто, працюємо в цьому ж режимі і темпі надалі? Ніколи в мене не було ніяких планів, чесно кажучи, і амбіцій, що я в шоці сама, що нам 10. І задавали мені вже запитання, що буде ще через 10, я не знаю. Ще через 10 мені буде під 50. Уявляєте, ви мене там на рецепції? Я себе не дуже. Але знову ж таки, без Малени я себе не уявляю. Я не знаю, як буде. Я не знаю, не ставлю ніяких планів, нічого. Якось буде і буде тільки краще, це 100%. Ой, я дякую вам за таку щиру розмову. Так, вітаю вас з ювілеєм, так, 10 ювілей. І досвід, як на мене, це завжди найкрутіше. Бажаю, щоб цей вогник в ваших очах, він ніколи не згасав. І двигун, він допомагав і надихав інших. Незалежно від того, чи це буде ваша команда, так, чи це люди, які будуть просто приходити і користуватися послугами, які надає ваш салон. Дякую вам. Щиро. Ранок Лайв триває. І після невеличкої паузи я до вас повернуся. Як мешканець Одеської області зробив Південний потік 3. В горах завжди цікаво та екстремально. Та веселі відео з братами нашими меншими у черговій програмі «Відеошок». Мрію багатьох українців втілили в Одеській області. Тут ще донедавна був реальний кран зі спиртом, а алкоголь качали аж з Молдови. Загальна протяжність труби – 2 кілометри. Її проклали і під водою, а частину закопали. Тепер це все добро знищили прикордонники. Рідина з характерним запахом спирту. То вам не Буковель, не Україна. У Румунії ще лишилися дикі звірі, в тому числі й ведмеді. Тому спуск на лижах в румунських Карпатах набагато цікавіший і екстремальніший. Ну, краще, чим... Уйте, горе. А це вже трішки інші гори, інші фунікулери, інші розваги. Ось таке оригінальне привітання з днем народження. Досвяткувались, дотанцювались. Знову дівчатка побились за клієнта. Ну, просто мелодія. А ви самі чистите зуби, чи вам хтось допомагає? Черговий залізничний переїзд і черговий неуважний мотоцикліст. І наостанок знову нагадаю, що скоро зима. На сьогодні це все, але я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі. Чому? Тому що ми традиційно чекаємо вас щодня о 8 ранку на 12 каналі. Сьогодні у студії для вас працювала Вікторія Рудь, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порт Сіті». «Порт Сіті» – усе й для кожного. До зустрічі!